справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю глядачів телеканалу ТВ4. Ви дивитеся тернопільську погоду. 11 жовтня наші предки спостерігали за березою, з якої, за легендою, починалося створення світу. Вважалося, що вона оберігає від злих духів і водночас є улюбленим деревом русалок. Якщо восени листя на березі жовтіє з маківки на ранню весну, а знизу – на пізню. Якою ж буде погода 11 жовтня в Тернополі та області, дізнаємось від тернополян. По області хмарно з проясненнями, вночі місцями невеликий дощ, вдень часом дощ, вночі та вранці місцями туман. Вітер західний, вночі 5-10 метрів на секунду, вдень 7-12 метрів на секунду, місцями пориви 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1-6 градусів тепла. В день 10-15 градусів тепла. У місті хмарно з проясненнями, вночі невеликий дощ, вдень часом дощ, вночі та вранці туман. Вітер західний, вночі 5-10 метрів на секунду, вдень 7-12 метрів. Пориви 12-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі 2-4 градуси тепла, вдень 12-14 градусів тепла. Хочу передати привіт своїм дідусеві, бабусі, одним і другим, мамі, татові і своєму братові. Одинадцятого жовтня іменини святкують Олександр, Прохов, В'ячеслав, Марія та Харитон. Бажаємо вам щастя і миру над головою. Я ж прощаюся із вами. Побачимося на ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.